Привіт, друзі, крінж новини. Цікаві новини із Запорібріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Президент Росії Путін в черговий раз підняв себе на сміх через страх зайвий раз з'явитися на людях. В той час як президенти демократичних країн спокійно переміщаються між людей та, зокрема, приходять на виборчі дільниці. Російський диктатор схоже знову закрився в своєму бункері. Так він, не виходячи з Кремля, проголосував на регіональних виборах, що продовжуються в Росії. Онлайн голосування цього року можливе в низці російських регіонів, включаючи столицю. Москву терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. У відеотрансляції Кремля Путін закликав мешканців регіонів, де відбуваються вибори, взяти участь у голосуванні. Тим більше, що виборчі процедури в нашій країні організовані максимально комфортно, додав російський президент, сидячи перед комп'ютером у своєму кабінеті. На опублікованому фото видно напис на екрані його комп'ютера: Дякую, ви успішно проголосували. Це свідчить, що господар Кремля не приходив на виборчу дільницю, а проголосував дистанційно. Критики онлайн голосування в Росії Стверджують, що його недостатня прозорість відчиняє двері для масових маніпуляцій на виборах. Саме з цією метою господар Кремля, який готується до наступних виборів президента 2024 року, готує росіян до такого способу волевиявлення. Та навіть якби вибори проводили лише в очному форматі, навряд чи би Путін дозволив комусь іншому зайняти пост президента, цілком очевидно, що результати б запросто сфальсифікували все за стандартною схемою диктаторського режиму. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте Перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.